Вітіскоп. З трьох поєдинків з командами сильних чемпіонатів Шахтар жоден не виграв. Дві нічі, одна поразка. Тобто з Атлетиком на виїзді 0-0, дома програли 0-1. Спорту 2-2, і то, як ви хочете сказати, там такий був збіг обставин. Просто неймовірний збіг обставин, тому що Порту грало просто фантастично. Обіграли Бате, ну це не той рівень, на якого можна дивитися. От ми просто порівнювали там Луїса Адріано. Ну Бате при такому наборі виконавців, які є у Шахтаря, то я думаю, що і ти, і я були б грали в нападі, ми б свої три м'ячі забили за два матчі, розумієш? Луїс Адріано став зараз найкращим бордером Ліги Чемпіонів. Коли ми подивилися проти Атлетіка, а не то. Коли його починають накривати, коли його починають пресингувати. Ну і безперечно, що якщо говорити про поєдинок з Атлетіком, то ну, все-таки наклалося те, що вони знали, що вони вже вийшли. Якби, можливо, паралельно йшла гра Порто, то Бате Порто, то можливо, що було б зовсім по-іншому і зовсім інша гра. А так вони вже перед виходом на футбольне поле знали, що вони вже точно вийшли. Перше місце це вже таке. Це ж знаєш, якби треба налаштовувати, треба додаткові якісь емоції. Не було концентрації в завершенні атак. Тобто ніби доводили і брали все на себе. Хоча можна було б цікавіше розіграти, були перспективніші моменти для того, щоб розігрувати. І я хочу сказати, що зараз Порту вже грав, взагалі нічого не вирішує, а потім весна. І от сказати, який потенціал зараз Шахтаря, дуже складно. Тому що на тлі Атлетіка і Порту, ну рівні команди. На тлі Бате, як розбігалися з Бате, ну, безперечно, ця команда достатньо серйозного рівня і хорошого рівня. Шахтарю дуже складно. Знаєш, от психологічно дуже складно. Психологічно не грати вдома, грати у Львові, тобто там підтримують, сильно підтримують, але все рівно це не вдома. Це ти постійно їдеш, ти постійно кудись летиш. Ти не їдеш там з бази на гру, а мусиш прилетіти до Львова, там, жити в Києві. Воно це все накладається. Тобто спочатку воно так не дуже, але з кожним наступним днем от психологічно помітна психологічна втома. Вітіскоп. Спортивне відео.